Друг з притулку. Фестивалі з такою назвою влаштували у парку імені Кожедуба в Сумах. Шукали нових господарів і домівку тваринам із центру перетримки. Аби якнайкраще презентувати чотирилапих безхатченків, до фестивалю готувались близько місяця. Як усе відбувалось, дивіться далі. Он такой своєвольний, з характером, но в то же время он очень ласковый и послушный. Цього собаку звати Монті, йому 3 роки. Собаку до виходу на ринг готувала волонтер Олександріна. Він один із 70 мешканців центру перетримки, які сьогодні взяли участь у виставці. Ми ходили на протяжении 2-3 недель і готувалися з собаками, і пытались їх дресировати, навчити їм різну команду, щоб новим хазяївам було легше з ними уживатися. Окрім виховних годин, наводили лиск. До глядачів підопічні волонтерів виходили тричі. Цього разу ставку робили не на досягнення, а на особисті якості кожного з учасників дійства. Ми немного упростили ринг, так як у нас було менше часу для підготовки. В прошлий раз ми вчили команди, в цей раз ми тільки вчили послушання. Ну, в принципі, програма та ж залишилась. Поруч концертні номери від дитячих колективів міста та фудзона. Ярмарок-продаж, аби зібрати гроші на лікування та їжу для мешканців притулку. Фестиваль «Друг з притулку» у Сумах відбувається вчетверте. На ньому представили 40 дорослих собак, 20 сусенят та 10 котів. Маргарита Сахно, Сергій Лазаренко, на часі новини. За час фестивалю знайшли домівку 7 дорослих собак, 3 цуценят та стільки ж котів. Усього зібрали близько 2000 гривень. Минулого разу за підсумком такої ж акції зібрали майже стільки ж і прилаштували 11 тварин.